Стискати зуби, затягувати пояси та готувати гаманці до чергового роздирання знову доведеться бердичівлянам. Цього разу держава вирішила пройтися тарифами на тепло. Нерадісну звістку оголосив на останньому засіданні виконавчого комітету директор підприємства «Бердичівтеплоенерго» Андрій Кучевський. Відсунувши від процесу формування тарифів органи місцевого самоврядування, диктувати їх взялася Національна комісія з державного регулювання енергетики, а точніше один із новостворених у столиці департаментів, інформував пан Кучевський. Так зване коригування тарифів, що зі слів директора відбувається виключно у площині підвищення ціни на газ, без урахування зарплати та електроенергії, вже мали відчути на собі бюджетні та госпрозрахункові підприємства і організації. До цього часу, і взирає на ту установку, яка була, скажімо, в 2013 році, була створена черговість розгляду підприємств, і таке підприємство, як наше, мало розглядатися десь в перший, другий квартал 2014 року. Але в зв'язку з тим, що пішло підвищення ціни на газ, опять же, в цій комісії до нас руки не доходять. Ми ще в січні місяці 2014 року звернулись до комісії, щоб нас включили в чергу на перший, другий квартал. Ну і тим паче, вже в вірі того, що було ними ж озвучено, що з 1.7 не буде відшкодовуватись різниця в тарифі. Вони не проти на даний момент. Зараз вони от тільки завершили коригування тарифу для бюджетних розрахунків, і ми вступаємо в процедуру погодження тарифу. Знову пряме питання. Коригування для бюджетників виливається збільшенням скільки тарифів? Для бюджетників, для розрахунків. Що ви можете зараз? Порядка вже відбулося десь на 50%. Про населення державні регулювальники теж не забули. Для нього тарифи піднімуть вже з 1 липня цього року. Але через те, що виробництво, транспортування та постачання теплової енергії «Бердичівтеплоенерго» здійснює лише в опалювальний період, то всі принади стрибка тарифу городяни відчують із початком опалювального сезону. Вони розглядають спочатку міста, в яких надають гаряче водопостачання. І тобто до таких міст, таких масштабів міст, як наше, десь це буде на жовтий місяць приблизно встановлено тариф вже для населення. Те, що тарифи піднімуть, то точно заспокоюють теплоенергетики. Та ось лише їхні розміри вони поки що не розголошують. Обіцяють довести їх до споживачів додатково.